Вітаю всіх, хто нас дивиться. Продовжуємо говорити про головне в деталях. Ну і, звичайно, про головне – це про 80-річчя створення Української повстанської армії. Ми говоримо сьогодні про цю подію в нашій історії і проводимо паралелі з сьогоденням. У нас в студії пан Ярослав Коричук, директор Музею визвольної боротьби імені Степана Бандери. Пане Ярославе, вітаю вас. Доброго вечора вам. І Андрій Фармуга, політолог, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго вечора. Часи минають, роки йдуть, а ворог залишається один і той самий. Московщина, Кацапщина, як ще назвати? Таким словом, яке би відповідало цій країні. Разом з тим, ми сьогодні будемо розпочинати з історії створення. Як до історика, пане Ярославе, до вас звертаюся. То як то розпочалося оце УПА? Хто був витоком створення? Хто був причиною створення? Кажуть, Шептицький, інші говорять, Друга світова. Треті кажуть, що це наша тоді бездержавність України. То хто є оцим творцем насамперед? Ну, слід в першу чергу розібратися, що ще в 30-х роках свого часу створення організації українських націоналістів передбачало підняття всезагального українського повстання, і шляхом якого передбачалося визволити всі українські землі, які на той час знаходилися в складі різних держав, і таким чином здобути незалежність нашої держави, адже чудово тодішнє середовище організації українських націоналістів розуміло, що державу без зброї, без збройного зриву суспільного ніхто не надасть. Однак події самої Другої світової війни спонукали тодішню мережу підпілля УН перейти до збройного шляху. Причин було тут декілька, адже УН не спішила починати партизанські дії, допоки два великих тирана, це Третій Рейх на чолі з Гітлером та Радянський Союз на чолі з Сталіном, воювали між собою, підпілля УН очікували їхнього обопільного виснаження. І тоді, коли обидві сторони будуть в такому стані неспроможному протистояти українському збройному руху, підняти загальне повстання. Однак існуюча ситуація на той час на українській землі складалася зовсім по-іншому. Особливо всі ми знаємо чудово, я думаю, ні для кого не буде секретом з наших телеглядачів, що всі чудово знають, що УПА виникла на Волині, це і пісня є, і скільки вже книг написано про це. Чому саме Волинь стала таким відліковим точкою, звідки почалася Українська повстанська армія? Це наявність того, що на 42-й рік на цій території окупаційний режим німецький на чолі з Еріхом Кохом, офіс якого знаходився в Рівному, розпочала досить активні репресії щодо мирного українського населення, це депортація на роботу, знищення неугодних, концентраційні табори. Водночас, на той час, з території Білорусі на Волинь починають проникати радянські партизани, це перша складова, а друга складова – це польське збройне формування, такі підрозділи, як армії Крайової, майбутньої ще армії Людової. І організація українських націоналістів зрозуміла, що десятки тодішніх селян Волині і Рівненщини кричали: «Рятуйте нас, тому що ми між кількох вогнів, які кожен з них, який нищить все українське». Відповідно, залишатися осторонь і спостерігати, як це відбувається, організація українських націоналістів не могла. І відповідно починають формуватися перші збройні відділи, як вони тоді називалися офіційно, організації українських націоналістів. Тому що УПА, сама назва, була перехоплена від ще одного такого повстанчого формування, відомішого за його лідером, це Бульби Боровця, який партизани в районі Рівненської та Житомирських областей ще 41-го року. Тому перші підрозділи організації українських націоналістів, до речі, їх формували як Мельниківське крило, так і Бандерівське. Паралельно? Паралельно, так. Доволі часто співпрацюючи між собою, тобто проводячи спільні акції щодо особливо там німецьких окупаційних підрозділів та їхніх союзників. І відповідно з часом поступово збройні відділи перебирають назву Української повстанської армії, перехоплюють її. Відповідно, напевне, що через те, що саме крило Бандерівське перехоплює і намагається досягнути консенсусу між усіма повстанськими рухами на Волині, Рівненщині. А хочу, як історик, вам сказати, що не тільки ці три структури сформували свої повстанчі підрозділи. Ми сьогодні фіксуємо створення вільного козацтва на Волині,
воно було про гетьмана ще Скоропадського, який на той час жив у Німеччині, і декілька інших формувань, які там фронт Української революції і так далі, різних політичного забарвлення, і тобто було величезне різноманіття українського визвольного руху. Однак в 43-му році збройні загони бандерівців, розуміючи, що в нас може повторити лиха доля революції 1917-21 років, коли існував такий термін «отаманія», так, коли отамани окремих сіл воювали тільки за своє село, нікому не підпорядковувалися, поширюючи хаос, анархію. І, відповідно, можливо, не такими мирними шляхами, тобто зброєвим шляхом, спонукали інші повстанські формування влитися до них або скласти єдине керівництво. Під єдине керівництво. Тому саме на Волині в 42-му році, а саме восени, ми точно не маємо дати, тому що дата 14 жовтня була запроваджена набагато років пізніше, як офіційна дата Української повстанської армії. Восени 42-го року виникають перші загони УПА. Якщо ми говоримо щодо нашого краю, Івано-Франківщини, то УПА в нас виникло дещо пізніше, восени 1943 року. Причини було декілька. Перш за все те, що наш край належав не до Рейхскомісаріату України на чолі з Еріхом Кохом, а належав до генерал-губернаторства. І німці, до речі, галичан, як колишніх громадян Австро-Угорської імперії, більш толерували, тому окупаційний німецький режим був тут набагато м'якшим. Це перша складова. Так. А друга складова, вона полягала в тому, що тут на цій території не було радянських партизанів, які носили загрозу, чи польських повстанчих формувань. Тому основним таким каталізатором до виникнення УПА на Івано-Франківщині це став похід так званого сумського партизанського з'єднання під командуванням Ковпака, так званий їхній Карпатський рейд. І тоді спонукало боївки тодішньої Української народної самооборони, так вона тоді називалася, перейти до збройного опору. Я зрозумів. Тобто був такий час. Пане Андрію, а щодо того, час творить героїв, а чи герої творять час? Адже як і тоді, так і тепер з'являються люди, які готові віддати життя за ідею, за державність. На вашу думку? На моє переконання, власне, ключовим і визначальним є час, епоха, в якій живе людина. І, а от, власне, героїзм, він є героїзм, таке готовність пожертвувати собою заради спільноти. Вона є в українцях, мені здається, генетично передається від покоління до покоління, тому що ті історичні реалії, в яких довелося нашому народу самостверджуватись і постійно бажати незалежності, і нарешті ми її здобули, хоча знову саме зараз змушені знову зброєю в руках відстоювати. Але, власне, моє переконання, що час, в якому ти живеш, він тебе десь ставить такі умови, де якраз той героїзм та жертовність може пригодитись, може відкритись заради такої загальної справи, загального чину. А якщо ми говоримо про 90-ті роки, розпад Совєтського Союзу, не так мирно, якщо б ми уявили собі, не так мирно все це відбувалося. Немає Біловерської пущі, трьох президентів, які підписали це домовленості, а збройне, все-таки збройна боротьба. Чи було б тоді настільки багато людей в Україні готових стати до зброї за Україну, за її державність? Як ви думаєте? Знову таки, буду ділитись особистими думками. Вважаю, що ні, тому що якщо ми навіть повернемось і подивимося якісь кіноматеріали, чи поглянемо історію кінця 80-х, початку 90-х, то побачимо, що основне таке національне пробудження це робило не так і багато людей. Це частина молоді була, частина ще, скажімо, політв'язнів, які повернулись. До цього також долучились живі ще тоді учасники визвольних змагань, зокрема і бійці УПА, і члени ОУН. Але їх не було так багато. Ми прекрасно пам'ятаємо результати перших президентських виборів. Якщо проаналізувати програми, з якими йшли
ну, вони зараз нам здаються смішними, вони були такими прорадянськими, якимись такими, ну, зараз виглядають дуже наївними, і вони точно, окрім програми, мабуть, Чорновола та Хмари, вони точно не відзначались якоюсь українськістю. Кажуть, що ми пожинаємо плоди, ну, оцього якраз. І я думаю, що секретом успіху, чому зараз так багато побратимів та посестер зголосились, не чекаючи навіть повісток там, чи якихось офіційних запрошень долучатись до боротьби, до спротиву, це, власне, те, що більша частина цих людей, вони, це вже покоління, котре або народилось в крайні роки існування Радянського Союзу, або вже свідоме життя, вони вже жили в незалежній Україні. І як-не-як, але це для них, ця незалежність, вона вже була певною цінністю. Плюс вони не несли отой ще старий багаж оцих радянських якихось речей, і він зараз дуже, ну, от, власне, дуже такий помітний, особливо на фронті, десь спілкуючись всередині військових колективів, ти бачиш цю різницю між старшими і молодшими, вона зараз стирається, але вона є. Тобто різниця в поколіннях, вона однозначна, і зараз таким рушієм це є молоді люди, навіть офіцери, скажімо, моєму командиру, йому 20 чимось років, це вже людина, котра все своє свідоме життя прожила тільки в незалежній Україні і здобував військовий фах вже в часи незалежності, от буквально недавно. І по настрою, по ставленні взагалі до цінності держави, до цінності незалежності, ну, мене вражає. Це дійсно люди, для яких це є великою цінністю. Тому така мотивація, тому такі успіхи мають. То я так розумію, що творцями історії все-таки є молоді люди. Як тоді молоді люди стали на захист в час Другої світової війни, так і тепер. Я так розумію, що це є основна рушійна сила кожної держави, і вона зараз показує себе. А чи я помиляюся, пане Ярославе? Ну, слід сказати про те, що, ну, погоджуюся з паном Андрієм в розумінні того, що завжди є конфлікт між поколіннями, тобто старшим, молодшою генерацією. Він навіть проявився в середовищі організації українських націоналістів. Це так званий розкол на Мельниківську і УН Бандерівську, коли саме УН Мельниківська це було старше, більш поміркованіше, досвідченіше крило і більш молоде, радикальне крило, яке пішло за Степаном Бандерою. Слід сказати про те, що завжди, ну, перш за все, молодь є завжди більш романтиками, так, називаємо це, скажемо правду, так, давайте згадаємо кожен себе в молоді, там, студентські роки, мої романтики, яких легко підняти на будь-яку справу, так. За будь-яку, не за будь-яку, але за хорошу ідею. За хорошу ідею, ну, згадаємо всі навіть революції, думаю, пан Андрій не дасть мені збрехати, і революція на граніті, і помаранчева революція, і давайте згадаємо революцію гідності. Левого частка, саме така рушійна сила, це саме була молодь, так, тобто молодь, студенти. І, звичайно, так, у 40-х роках, саме якщо ми поглянемо на вік вояків української повстанської армії, тобто середньостатистичний, це вік 23-24 роки, тобто ми середньостатистичний. Тобто ті, яким було 30-40 років, в лавах УПА вважалися, умовно кажучи, вже старшим поколінням, так? Натомість, скажу всім, якщо кажу, поглянемо ось так, пройдемося по біографіях вояків УПА, то дійсно 22, 23, 20, 21, 19 років, ну, до 25 десь ось така межа. І дійсно, кажу, слід сказати про те, що, звичайно, український визвольний рух і українська повстанська армія в 40-х роках, що ми для себе розуміли, не виникла з нічого, так? В першу чергу, велику роль в формуванні, хоча й не було власної держави у 30-х роках, відіграли громадські організації, це і молодіжні різноманітні організації. Той самий Пласт. Пласт, Луг, Каменярі. Відіграла Українська греко-католицька церква, яку очолював митрополит Андрій Шептицький, якого ми вважаємо одним із великих патріотів України, який відстоював інтереси українського народу і говорив про власну державність, яку, навіть його слова про те, що
якщо потрібно заплатити ціну кров'ю, за власну державність ми повинні її заплатити, який, до речі, розумів, чудово усвідомлював необхідність української мілітарної сили, яка би в тих умовах існуючих у світі змогла здобути цю незалежність. Як підсумок, будь-хто, можливо, серед глядачів, мені доводилося, особливо серед старшого покоління, говорити, що от скільки хлопців загинуло в 40-х роках, України не здобули, тобто, що вважають десь це, можливо, намарним їхній вчинок, що вони зі зброєю в руках піднялися проти двох машин, проти яких в майбутньому навіть такі великі країни-гіганти США і Велика Британія, які були в холодній війні, не наважувались починати військовий чин. Так? Тут найосновніше. Українська повстанська армія – це ще одна ланка на шляху до нашої незалежності. Тому що, знову ж таки, в 91-му році незалежність не відбулася би на пустому рівному місці. Адже, незважаючи на те, що під тиском ворога український визвольний рух був знищений, сама ідея суспільства державності залишилась. Чому? Тому що УПА не тільки воювала, як ми всі більше звикли бачити там з фотографій, це повстанець з автоматом. Вона воювала словом, воювала за душі людей. Тому що ми знаємо, кожній сотні УПА був референт пропаганди, який проводив мітинги, збори. І ми знаємо десятки повстанських друкарень, де мільйонні тиражі випускалися листівок, звернень, в яких викривалася чи німецька, чи радянська дійсність. І говорилося, що навіть є такі плакати: висить Сталін на стіні, нема хліба, ні свині. Висить Гітлер на стіні, нема теж цього. Ну, багато було таких. На портреті вишу я, є у хаті хліб і сало, і так далі. Тобто закликалося до власної державності, що ти нарешті станеш господарем на власній державності. Тому це певний елемент, який після переріз у так зване відоме нам шестидесятництво, дисидентство, мирний спротив режимові, який ніс в собі також основну ідею – це власна незалежна держава. І не дивно, що в 91-му році, особливо, я думаю, ви можете підтвердити мої слова, що в Радянському навіть Союзі в 80-х роках про незалежну Україну теж книжком говорили на кухнях, розповідали про синьо-жовтий прапор, про тризуб. Тобто ця ідея була закладена в 40-х-50-х роках. Не будучи цієї ланки, ми б зараз доволі часто, от ми інколи кажемо, чому такі Донбас, чому такі жителі. От не було б цієї ланки, тому що там УПА не було, розумієте? От оця велика різниця. І в 91-му році, на жаль, якби не було української повстанської армії, українці, можливо, б проголосували на референдумі за збереження нової СССР-2 та союзної держави. Пане Андрію, кажуть, що середній вік УПА 23-25 років, так, пане Ярославе? У нас, ви, військовослужбовець, ви безпосередньо там, серед своїх побратимів, так, для себе, який вік середній приблизно нашої сучасної української армії? Ну, теж основа – це молоді люди, тому що, як знаємо, такі відомі слова, що війна – це справа молодих. І, скажу відверто, навіть по собі відчуваю ті навантаження, як я переносив їх в 2014 році і зараз. Ну, вже навіть цих 8 років вони даються в знаки, ти вже, ну, якби... Ну, ви ще молодий чоловік. Відчуваю, що тобі стало трошки більше років. Ось. Але насправді серед побратимів та посестер, до речі, зазначу, що на відміну ще навіть від 2014 року, більше 10 жінок, дівчат зараз безпосередньо проходять службу, це тільки щодо мого підрозділу. Тобто кількість жінок значно збільшилась, і це не тільки, як ми звикли, працівниці там строєвої частини, якась паперова робота, чи медичної, кухарі, так. Тобто це і коригувальниці, це і снайпери, і сапери. Ну, тобто жінки на рівні з чоловіками, не гірше, це точно, дають відпір. Щодо такого вікового, ну більшість все ж таки молодь, хоча є і за 50 років, але це згладжується? Ну, певним чином так. Це додає до того юнацького такого романтизму, додає такого трошки старшого життєвого досвіду, і я думаю, воно якраз збалансовує, і це тільки йде в плюс. Але, ну, скажімо, люди за 50 – це дійсно винятки з правил, так?
Ось більшість все ж таки молодь, але є люди різного віку. Наскільки часто у вас виникає тема УПА у лавах між своїми побратимами? Навіть не тільки про УПА, я би взяв більш ширше. Те, на що звернув увагу, це велике зацікавлення зараз до нашої історії. Тобто, моя бригада Миколаївська, більшість, з ким мені доводиться воювати, це люди з півдня України, сходу, з східних областей. І, власне, ми розуміємо, особливо, що стосується там кому за 40, то вони вивчали ще в школі якусь там цю радянську історію. Мабуть, не дуже мали таку потребу розбиратись пізніше в цьому всьому. Зараз є дуже багато охочих розібратися з цим, дізнатись свою історію. І це їх, ви знаєте, коли вони відкривають ці всі героїчні сторінки, коли вони дізнаються про упівських командирів, котрі тут 10 років воювали, маленька жменька проти Великого Радянського Союзу. Ну, якісь такі речі, які для нас, жителів Заходу України, є такими відомими ще з дитинства, для моїх побратимів, посестер, це таке певне відкриття, і воно дуже їх дуже надихає. В нас, для нас це вже загально відоме, вже тої мотивації ти так не отримаєш, а для них це дійсно дуже такі мотивуючі речі, які спонукають ще більше, ще глибше дізнатись історію. Саме слово. Знаю, що воно, особливо на Кацапі, воно звучить дуже зле. Таке саме воно звучало десь на сході і на півдні. Бандерівець. Для них тепер це є слово прийнятне? З яким вони з гордістю себе називають. Так і є? Так і є. Ваші посестри, побратими, які зараз в армії, я думаю, з півдня і з сходу, вони себе називають бандерівцями. Так, звичайним вітанням у нас є «Слава Україні», «Героям слава», яке витіснило всі ці радянські там «бажати здоров'я» і все решту. Звертання до командирів, друже чи пане командир, в залежності від рангу. Ось, нема вже цих радянських товаріщів, багато чого змінилось. І це привносять знизу. Це не наказом міністра оборони вводиться в війська. Тобто свідомість все-таки? Так, мене вражають ті речі. Вони мені додають мотивацію дивитись, як вони, знаєте, як губки втягують це все, яке, здавалось би, було на відстані витягнутої руки, але чомусь рука до того не тягнулась. Зараз до того є дуже великий інтерес. Пане Ярославе, повертаючись до теми УПА, на що сподівалися ці люди? Знаючи, що немає великого бажання в інших боротися за Україну. Разом з тим, оця невелика кількість людей взялася за зброю до завершення збройної боротьби, до своєї смерті, можна так сказати, або полон, або смерть. На що вони сподівалися? Це свідома самострата? Я би не погодився з таким терміном «свідома самострата», тому що кожен з тих молодих людей хотів і прагнув жити. Так? Слід сказати про те, що тут слід виділити два етапи в самому середовищі Української повстанської армії розрахунку, що і як далі робити, тобто яким шляхом вони можуть піти. Так? Якщо ми говоримо про перший етап, який тривав до 1945 року, незважаючи на те, що Третій рейх зазнавав поразки вже практично в 45-му році, все ж таки великі були сподівання, що оця війна, який був досвід після періоду Першої світової війни, коли розпалися великі машини, такі як Російська імперія, Австрійська імперія, і на основі яких постали незалежні країни, український визвольний рух намагався, теж був з великими сподіваннями про те, що в Радянському Союзі почнуться певні трансформаційні процеси або можливий розпад чи інші певні речі. Після 45-го року в Українському визвольному русі були великі надії і сподівання на виникнення нової війни на європейському континенті між Сполученими Штатами Америки і Великою Британією з однієї сторони
та Радянським Союзом. Адже ми знаємо, незабаром почнеться такий етап, як холодна війна, так? Протистояння між двома такими блоками. Яка так і не переросте в гарячу фазу. Яка не переросте, так? Але саме в цьому демонструвалися певні ситуативні речі, за якими, до речі, у підпіллі слідкували, тому що ви, як і УПА, слухали іноземні радіо, отримували інформацію світу і намагалися її аналізувати, так? Тобто на той час дещо рясніло видання, багато хто із політиків в різних країнах висловлювався про можливість нової війни, тому що в принципі, якщо раніше ці два таких блоки не стикалися один з іншим напряму, вони зіткнулися в Німеччині, так? Розділивши Німеччину, тобто їхні війська вийшли, як кажуть, лицем в лице. Так? Тому до 1947 року існувало чітке десь розуміння, що, можливо, на континенті виникне війна, і під час цієї війни, знову ж таки, буде нагода, шанс, сподівання на власні, звичайно ж, сили, про що найважливіше хочу сказати, підхопити оцей прапор боротьби і визволити Україну. Але не сталося. А скажу найважливіше. В 1947 році в підпіллі ОУН було прийнято рішення змінити тактику, яка полягала в тому, що менш засвідчені, тобто ті люди, які десь, про яких не було у радянських органів влади інформації, їм пропонувалося покинути лави підпілля і придбати документи, підробити документи, різними шляхами повернутися до мирного життя. Це ті, хто, про кого радянська влада не мала інформації. Всі інші були засвідчені, і, звичайно ж, між ними ставала така дилема або Сибіри, багаторічні ув'язнення, або продовження збройної боротьби. Водночас мені подобаються слова Романа Шухевича, сказані ним в 1947 році на зборі Організації українських націоналістів, що я, як і всі мої вояки, чудово розуміємо, що ми всі загинемо. Але ми станемо добривом для українського ґрунту, на якому виростуть нові покоління борців за незалежність нашої держави. Тобто оця сама посвята 40-х-50-х років, це вже була посвята в ім'я вищої цілі незалежності України і розуміння тим, що своїми прикладами героїзму вони надихатимуть нові покоління борців за нашу власну державність. І, звичайно, в ситуаціях, коли повстанці, для прикладу, опинялися в Краївці, чудово знаючи методику, яка, до речі, не змінилася, порівнюючи з теперішніми окупантами, тортур, катувань, зґвалтувань, знущань, все ж таки багато робили вибір для того, щоб обірвати своє життя, не здавшись у руки ворогу. Пророчі слова Шухевича стали, пане Андрію. Погоджуюсь, звичайно. Це, безумовно, приклад вояків УПА і загалом підпілля, він безумовно надихав і надихає, і загалом дає сучасним учасникам боротьби якраз той запал, тому що в нашій історії завжди всі, хто боролись за волю, вони завжди були в дуже трудних умовах, в дуже важкій ситуації, коли фактично залишались наодинці з ворогом, і це навіть не порівняння з тим, що є зараз, тому що зараз на нашому боці фактично весь цивілізований світ, всі країни, котрі вважають себе демократичними і цивілізованими. Тоді були значно гірші умови, і це безумовно, от коли тяжковато, то завжди десь думками вертаєшся до тих прикладів, навіть по собі особисто скажу, і воно тримає, воно додає тобі наснаги і додає сили долати ті труднощі і ще йти вперед. І ми бачимо останнім часом, які ми маємо успіхи, і контрнаступ, який розпочався ще з Харківщини, ворог досі не може його зупинити і не може хоч якось перехопити ініціативу. І от це один з прикладів. Ну і те, що наші військові воюють все-таки з думкою і про вояків УПА, які віддали своє життя, здоров'я, життя, а хтось довгі роки катувань. Ми зараз покажемо відео, в якому наші бійці звертаються до президента України. Якщо є така можливість у нас в технічної служби, я би хотів, щоб ми переглянули це відео коротеньке. Пане президенте, до вас звертаються бійці Збройних сил України. У ці дні нашої боротьби за незалежність України просимо вас пригадати великих борців українського минулого та надати звання Героя України ще живому
сотенному української повстанської армії Мирославу Симчичу. Пам'ятаємо про великі дні наших визвольних змагань. Слава Україні! Героям слава! Ну, як бачимо, не забувають хлопці, не забувають про тих, які ще живі, але які уже, на жаль, ну, можна сказати, на завершенні свого життєвого шляху. І варто би уважити наприкінці життя, уважити цією цим званням Героя України. Адже бій, який був під керівництвом пана Мирослава, був чи не найуспішніший? Ну, якщо з точки військової операції розглядати, я думаю, що пан Андрій мене підтримує, невеликий повстанський підрозділ зумів розгромити елітне радянське з'єднання, так? Це ж не прості якісь там вояки, а це бійці внутрішніх військ НКВД, які, до речі, прославилися депортаціями чеченського народу, кримських татар з Криму, на чолі з генералом Дергачовим, якого просто перед рукшірським боєм, якому саме здобув перемогу Мирослав Симчич, був понижений за свої певні проступки до звання полковника. На сьогодні цифри істориків різняться, адже ми не маємо документального підтвердження. Повстанці не мали можливості порахувати загиблих НКВДистів, а НКВДисти намагалися в звітах применшити свою поразку, так? Але сьогодні говорять цифри від 300 до 400 загиблих бійців внутрішніх військ НКВД на чолі з Дергачовим, які були знищені підрозділом у понад 100 українських повстанців. Це хороше планування операції, тобто засідки практично з кількома-трьома бійцями, які української повстанської армії, які отримали лише легкі, умовно кажучи, поранення, зуміли розгромити елітний підрозділ. Тому це один із таких коротких, але цілком важливих боїв для української повстанської армії, на якому продемонстровано про те, що невеличка сила, озброєна ідеєю, здатна розгромити потужні ворожі сили. І, звичайно, було би чудово, адже незабаром, через практично 2,5 місяці, Мирославу Симчичу, сотенному української повстанської армії, виповниться 100-річчя. Водночас, за військовим званням, він один із найвищих за рангом серед ветеранів української повстанської армії, які на сьогодні продовжують жити в Україні. Тобто, за рангом він найвищий офіцер. Так? Ну і, звичайно, це успішна його військова операція. Це заслуговує на те, щоб нарешті, на якому році, він був пошанований найвищою державною нагородою званням Героя України. Адже, скажу вам відверто, що, на жаль, через ми лише нещодавно, умовно кажучи, почали кілька років тому, нарешті вояків УНУПА визнали борцями за незалежність України. Ми нарешті почали процес реабілітації кілька років тому тих вояків УПА, які прокуратурою навіть уже незалежної України в 92-93 році далі визнавалися злочинцями перед вже незалежною Україною. Так? Тобто ми лише тільки тепер, навіть, можливо, під впливом ворожої агресії, почали ну, на рівні державному, я саме маю на увазі, тобто не говорю про органи місцевого самоврядування чи громадськість нашого краю, а говорити про українську повстанську армію. Але скажу вам, з початку повномасштабного вторгнення, наприклад, в нашому музею, тисячі внутрішньопереміщених осіб нарешті відвідали наші музеї, які приїхали з різних куточків, де зараз тривають бойові дії, які з великим інтересом ставляться до цієї теми. Адже нарешті, російські ракети дали можливість зрозуміти, за що боролася українська повстанська армія для багатьох жителів півдня, сходу нашої країни. Оця успішна операція під керівництвом пана Мирослава і оця успішна операція наших військових. Чи можна тут проводити паралель? Пане Андрію, знаю, що ну, важке питання, але разом з тим. Ну, тут однозначно прослідковується в мене така аналогія битви Давида з Голіафом, так? Коли тебе є менше ресурсів, менше вогневих засобів і всього-всього менше, але ти успішно не тільки боронишся, а ще й, як кажуть, наносиш такі величезні втрати ворогу. І зараз ми бачимо, що дійсно, якщо взяти кількісно, то ворог нас опереджає і по кількості живої сили, по кількості ще того радянського озброєння, якого ще є дуже, ну, надзвичайно багато. І ми жартували, що в них з
снарядами геть без ліміт, тому що на один наш постріл летіло до нас там 20-30. Зараз завдяки якраз от цьому якби цій ролі Давида, так, хитрощі, які цінуванню людського життя, продуманості операції, як і тоді ця операція під керівництвом Симчича, вона успішна і вона показує, що війну можна виграти не закиданням шапками ворога, як звикли окупанти, котрі до нас прийшли, які сподіваються в першу чергу на якусь кількісну перевагу. А от тут паралелі дуже чіткі. І тоді, і тепер ми даємо гідну відсіч, навіть маючи значно менше ресурсів і всього, що потрібно, здавалось би, для перемоги. Я би ще хотів доповнити двома короткими словами. Я думаю, кожен з нас щодня читає інформацію про кількість загиблих рашистів. Так? І давайте пригадаємо, на максимум у нас було 1000 загиблих рашистів на день, середньостатистично 400, 500, 600 загиблих рашистів за добу, знищені на... Було і 100, по інформації, і менше. На лінії фронту 1200 кілометрів за добу. Так? Ну, беремо 600 рашистів чи 500. Тоді як Симчич 400 знищив за кілька годин бою. Тобто те, що величезна десятків тисяч українська армія робить за добу сьогодні, було зроблено за кілька годин. Ну, це для порівняння, щоб ми могли собі усвідомити цей масштаб цього бою. Пане Андрію, як на мене, вам поталанило бути між миколаївцями, так? Ваша бригада миколаївська. Ну так? так. В основному хлопці звідти. То які найчастіші питання до вас, як до западенця, як вони говорять, про УПА? Були якісь такі? Ну, в першу чергу цікавлять такі людські історії. Тобто дуже викликає інтерес. Коли ти просто розповідаєш те, що тобі розповідав дідусь, або там хтось слухай, старших сусідів, та, коли ти був малим, і вони тобі це розповідали. І в такій, крізь призму такої людської історії, індивідуальної, ну, воно показує і водночас той трагізм ситуації, яка тут була. Тому що одна справа – читати суху історію підручнику, і друга справа – це знати той контекст і чути це від очевидців, або ну, переповідати те, що тобі переповідали очевидці. От, то дуже такий інтерес от до таких життєвих людських історій, і воно гарно, якби, ну, це не є та суха інформація з підручника, і воно краще, мені здається, воно діє на емоції, воно дає можливість, скажу, це все оцінити крізь таку людську призму. Зацікавленість і там. Богу дякувати. Якщо говорити ще про історичні уроки. Сьогодні за нами, як ви кажете, весь цивілізований світ. І допомагає, і ті самі поляки допомагають нам, як, я так думаю, найбільше. І тоді, в той час, хоча це було приховано, була угода між УПА і армією краєвою про допомогу в боротьбі один одному, боротьбі проти більшовицької навали. Чи я не правий? Є документація? Так, не тільки документація, але є світлини з проведених переговорів, хоча не скільки з армією краєвою, адже в 45-му році частина колишніх бійців армії краєвої, умовно кажучи, склала зброю і припинила будь-який спротив тодішній вже комуністичній владі в Польщі. Організація ті ж, які вирішили продовжувати і не погоджувалися з встановленням комуністичного ладу, а створили вільність і неподвісімость, тобто вільність і незалежність. І розуміючи, що ворог мого ворога, тобто мій друг, так, звичайно ж, було прийнято рішення, хоча ми знаємо про непрості сторінки історії на Волині, особливо в 43-му році, так, між українським і польським підпіллям. Однак в 45-му році дійшли до порозуміння і були дійсно проведені переговори, в ході яких відбулися навіть дві військові спільні акції, напади на Грубещу та інші міста в Польщі, де підрозділи ВІН, а також Української повстанської армії, спільно боролися проти радянських військ, а також польських уже червоних підрозділів. Звичайно, що можливо через військові події, те, що, наприклад,
він практично скоро, ця організація, структура підпільна припинила свою діяльність. Ця співпраця не пішла далі. А причиною було і наступне, це те, що в 47-му році практично все українське населення за так звану лінію Керзона, яку ми знаємо більше як Лемківщина, Націння, було депортовано, і звідти підрозділи УПА відійшли, і тому цей зв'язок десь між цими двома загубився. Так? І звичайно, що це хороша світла сторінка в нашій історії, обупільна для наших обох народів, коли ми боролися з найбільшим тогочасним злом Радянським Союзом. І на підсумок я би хотів ще сказати, це те, що в 90-х роках ми не провели декомунізацію до кінця в нашій державі, ми не засудили комуністичний режим, не засудили комуністичні злочини, не покарали тоді ще живих працівників ЧК, НКВД, КГБ, на руках яких було кров мільйонів українців, які прагнули своєї тільки власної державності. Ви знаєте, непокаране зло породжує нове зло. Що ми сьогодні бачимо? І тому для нас сьогодні тільки цілі, і що я бажаю перш за все Андрію, його побратимам і посестрам, це знищити це зло. Бо в іншому випадку, з часом, ви знаєте, я частково після повномасштабного вторгнення перестав вірити у так звані великі міжнародні організації. На жаль, вони тільки висловлюють стурбованість. Ой, це вони вміють. Стурбованість. Чи не кожного дня. Ця відповідальність покарати це зло сьогодні лежатиме тільки на плечах наших захисників, а ми, хто в тилу, повинні підкласти максимально плече, щоб хлопцям було найкраще нищити окупанта на українській землі. І знову ж таки паралель з сьогоденням. Пане Андрію, в іноземному легіоні, який також сьогодні з вами воює, є дуже багато людей з Польщі, тобто військових з Польщі. Вам десь доводилося перетинатися чи на жаль? Ні, не доводилося, але скажу, що навіть в моїй бригаді і в моєму підрозділі є багато люди різної національності, тому що південь України, він дуже, він такий як віночок, там надзвичайно багато різних живе національностей і жили до цієї російської агресії в мирі. І Україна – це те, що зараз їх об'єднує, і вони себе політично, вони вважають себе українцями, але там, скажімо, болгарської національності. Чи в нас підрозділі і тоді в 14-му, і зараз знову вони повернулись. Є в одній батареї служить вірменин і азербайджанець, і дуже товаришують, незважаючи на ті події, речі, які відбуваються навіть от останнім часом. Тим не менш, вони дуже такі, побратимствують дуже сильно. Кавказ. Ось, є і такі речі. Є євреї, болгари, молдавани, тобто навіть, кажу, в конкретному підрозділі, але всі вони, для них всіх ціннісна є Україна, українська мова, вони і самі вчаться, інколи це дуже кумедно, але пробують і видно, що бажання їхнє і твердо говорять про те, що їхні діти повинні володіти українською мовою, знати українську культуру, українську історію. І це зараз дуже яскраво. В 14-му воно було так дуже точково, індивідуально, зараз воно так масово. Той самий іноземний легіон, багато є людей, котрі зі зброєю в руках нам допомагають, але ще більше, я вважаю, що мільйони є людей небайдужих по цілому світу, які в тій чи іншій мірі долучаються до нашої боротьби, бо ми розуміємо, що ця війна, вона така гібридна, вона має такі різні форми, і навіть ті волонтери з-за кордону, які навіть передають нам ті самі безпілотники, бо в Україні їх фактично вже нема де знайти, навіть якщо в тебе є кошти. Якісь отакі речі, і це роблять люди, які, можливо, донедавна і не знали, де там та Україна, але от тепер вони цінують нашу боротьбу, цінують нашу мужність і долучаються до боротьби з тим злом, з яким ми маємо зараз справу. Пане Андрію, най Бог допомагає вам, вашим побратимам, посестрам, якомога швидше, з якомога меншими жертвами перемогти. Ми прикладаємо всіх зусиль. Най вам Бог допомагає, щиро це говорю. Дякую вам, панове, пане Ярославе, пане Андрію, за участь в програмі. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Разом і до перемоги. Слава Україні! Героям слава!